Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Поділля Центр». Ви дивитеся програму «Спортпідсумок». Переможцем відкритого чемпіонату Угорщини з кульової стрільби став 16-річний хмельничанин Денис Баблюк. Хлопець переміг у дисципліні ГП-11А, де відстріляв 40 разів по рухомій мішені. У вправі ГП-12, яка складається з 30 пострілів швидкого і стількох же повільного бігу, спортсмен посів друге місце. Серед суперників Дениса був чемпіон світу зі стрільби з Фінляндії. Та головну конкуренцію йому склали українці, запевнив переможець міжнародних змагань. ГП-12 я був повільний 288, швидкий 276, в сумі вийшло 564. Ну, цим результатом я не дуже задоволений, тому що я попадав вже більше. І виходить на ГП-11А, я попав в першу половинку 194, другу половинку попав 187. Ну, міг попасти, звісно, краще другу половинку, але ну, став перший і свій особистий рекорд встановив. Близько 2000 ігрових хвилин, 52 забитих гола і 2 поразки. Футбольний клуб «Агробізнес Волочиська» підбив підсумки 4 змагальних місяців. Найбільше в ворота супернику поцілив Богдан Семенець, якого визнали найкращим бомбардиром у групі А 2-ї ліги Чемпіонату України з футболу. Цього року «Агробізнес» дебютував у професійних змаганнях і завершив їх на першому місці в своїй групі. 17 з 18 зіграних там матчів команда виграла і встановила новий рекорд сезону, вигравши поспіль останні 10 матчів, інформує професійна футбольна ліга України. Я хочу подякувати всім футболістам команди за такий важкий рік футбольний, не говорю сезон, а рік, тому що ми зіграли дуже багато офіційних ігор і провели їх досить на хорошому рівні. Ми виграли чемпіонат аматорів. І ми закінчили цей футбольний рік на першому місці в групі А 2. Я думаю, що для дебютанта професійної ліги це дуже хороший результат. Далі говоримо про тхеквондо ВТФ. У гості до нашої студії завітали переможці міжнародних змагань з цього виду спорту Тая і Матвій Брухновий. Вітаємо вас. Добрий день. Виграли золото міжнародних змагань з тхеквондо ВТФ. Чи важко було це зробити? Чи легко взяли перемогу? Звичайно, ми зайняли перше місце і було важко, бо ніякі змагання не виграють перші місця легко. Матвій, які в тебе враження? Чи очікував на такий результат? Враження в мене хороші. Я зайняв перше місце і це дуже добре для мене. Я очікував на перше місце і так, мені це вдалося. Розкажіть про своїх суперників. Чи раніше доводилося з ними змагатися? Чи вперше бачилися? До цих змагань з'їздили люди з різних країн, наприклад, з Білорусі. Перший бій в мене був з дівчинкою із Білорусі. Я її виграла з великим рахунком. Я слухалася поради тренера та своїх батьків, і тому, на мою думку, я виграла. Тебе підтримували, так? Так. Це дуже важливо. Матвій, скільки в тебе було поєдинків? У мене було 5 поєдинків. Особливо важкий був останній бій. Він був запеклий бій. Я виграв 34-32 по балах. Як думаєш, як тобі вдалося все ж таки випередити суперника? Він, мені здається, просто мене забоявся, і я його якби закопав в татамі. Ось так навіть. Таю, розкажи ти про свої бої. Ну, у мене, звичайно, було менше поєдинків, у мене було їх 3. І фінал був також найважчим. Ця дівчинка була із Києва, там, де проходили ці змагання, і її тренував головний тренер Києва. І мій тренер казав, що ця дівчинка, вона дуже сильною була, і вона була сильнішою за мене. Але я все ж таки переборола себе і виграла її. Знали, будуть сильні суперники, з яким настроєм їхали? Ну, звичайно, я чуть-чуть боялася, тому що невідомо, які суперники будуть, чи сильні, чи слабкі, і не треба недооцінювати кожного суперника. Так, Матвій, ти з яким настроєм їхав? З хорошим. Хотів зайняти перше місце. Але все одно всі бої були дуже важкі. У мене були білоруси, 2. Такі, ну, сильні, але я їх переміг.
Все вдалося, так? Так. Завдання виконали. Це вже котра у вас така золота медаль? Ну, в мене, ну, я недавно входжу на змагання, і в мене всього лише третя золота медаль. Ну, це вже гарний показник. Матвій, в тебе багато медалей? А я вже збився з рахунку цих медалей. Вже мене ціла, дуже багато. Ціла скарбниця, так? Взагалі цього року вже бували на багатьох змаганнях? Цього року ми їхали і в Рівне, і в Вінницю, і на дуже багато ще змагань. І з якими результатами вони для вас завершилися, чи залишилися задоволені? Звичайно, я займала другі, треті місця, але я хотіла зайняти перші місця. Вже наприкінці року якраз досягла своєї мети, так? Так. Матвія, ти розкажи, на яких змаганнях був? Мені особливо запам'яталася Туреччина. Я тоді проіграв, але Тая зайняла третє місце. Так, ви підтримуєте один одного разом їздити на змагання? Звичайно. А як налаштовуєте? Ви братики і сестричка, от як налаштовуєте? Наскільки важлива от ваша підтримка один одному? А, наша підтримка. Ну, ми кожного налаштовуємо, кожній тренувальці, щоб не боятися і йти тільки вперед. Так, як давно займаєтесь цим спортом і чому його обрали? Хто перший пішов? Я. Я вже займаюся 6 років на тхеквондо. Хожу на тхеквондо. Чим він тобі подобається, цей спорт, і чому сестричка вирішила піти? Він мені подобається, тому що кожні змагання – це, якщо виграєш, це велика радість, це адреналін, і Таї теж це подобається. Тая, скажи, чи спочатку хвилювалася, чи все виходило? Ти вже скільки займаєшся тхеквондо ВТФ? Я, звичайно, не пам'ятаю, скільки я займалася, але менше, ніж Матвій. Матвій перший пішов на цей вид спорту, і я побачила, що в нього дуже добре виходить, і я подумала, що в мене також буде гарно виходити. Я почала ходити, і в мене все вдавалось. На перших змаганнях в Івано-Франківську я зайняла перше місце. Одразу з перемоги стартувала, так? Так. Які тоді були емоції, пригадай. Ти була задоволена? Так, дуже. Я пам'ятаю, як я стояла на першому місці і дуже сильно радувалась. Тоді перемога була легкою чи все ж таки довелося попрацювати? У мене також було три поєдинки. Перший поєдинок я виграла з великим рахунком, я правда не пам'ятаю. На другий поєдинок моя суперниця не вийшла. Я думаю, забоялась мене. Ти показала такий високий рівень, да? Так? Так. На третьому поєдинку я три раунди програвала, але на третьому раунді я їй дала в живіт дуже сильно ногою, єптяги. І вона впала і не змогла далі продовжувати поєдинок. Це такий серйозний прийом в тебе, да? Так. Розкажіть, як готуєтесь до змагань зазвичай? Чи в звичайному режимі, чи в якомусь такому напруженому, активному? Зазвичай ми тренуємося 6 разів на тиждень. А інколи буваємо навіть 7 разів на тиждень, перед змаганнями зазвичай. І перед самими змаганнями ми не сильно напружуємося, тому що треба відпочивати. Навпаки, налаштовуватися, набиратися сил, так? Так. Матвія, де тобі комфортніше, на змаганнях чи на тренуваннях? Де викладаєшся більше? Викладаюсь більше на тренуваннях, бо на змаганнях мені не так легко зробити той чи інший прийом. Ви також навчаєтесь в школі, так? Як вам вдається поєднувати навчання і тренування, чи завжди на все вистачає часу? На все інколи не вистачає часу, тому що інколи до школи задають дуже багато домашнього завдання. І дуже важко поєднати школу з тренуванням. Але вам все ж таки вдається, так? Так. Як вам це вдається? У вас якийсь свій такий спеціальний графік вже зроблений, чи все розписано? Як ну, працюєте? Ми ще, окрім тхеквондо, ходимо на англійський. Ми спочатку йдемо в школу, потім робимо домашні завдання і потім на тренування. Тобто вам можна їздити на міжнародні змагання, ви вільно можете спілкуватися з суперником, так? Так. І пояснити, що ви від нього хочете. Це також важливо. Матвія, чи вдається тобі поєднувати навчання, тренування? Звичайно, мені так само легко поєднувати домашні завдання з тренуваннями. У нас так і все розписано по дням. Тобто у вас такий графік, так? Так. Розкажіть, чого б ви хотіли досягти в цьому спорті? Взагалі, про що мрієте? Коли йшли на тренування, чи одразу думали, що будете їздити на змагання, чи просто йшли займатися для себе? Як це було? Ну, спочатку мої батьки думали, що я просто йду на цей вид спорту тільки для себе, щоб не боятися в школі. І дати здачі. Так, ти вже навчилася, вже тебе так. Не ображають. Потім батьки вирішили, що мені пора на змагання виступити.
Ну, і зрозуміли, що цей вид спорту мені підходить. Взагалі, що важливо вміти в таеквондо ВТФ для того, щоб вигравати змагання різного рівня? Ви вже бували на міжнародних змаганнях не один раз. Чули про ваші перемоги, так? Отже, якими якостями треба володіти спортсмену, щоб гарно виступити? Може, це буде не дуже зрозуміло, але в цьому спорті також дуже головне мати розум. Треба суперника запутати, щоб він сам пропустив удар. Ось так, такі хитрощі там є, да? Так. Це треба бути дуже розумним. Матвія, а на твою думку, от яким має бути спортсмен? Я думаю, спортсмена має бути хороший характер. Але це спортсмена, від спортсмена золото не тільки. Ще це може бути, тренер може допомагати спортсмену в кожній хвилині поєдинку. І скажіть, зазвичай, скільки часу ви проводите на татамі? От якщо у вас поєдинок, якийсь у вас є такий рекордний час? Ні, нема рекордного часу, тому що там теж все розписано по хвилинах. Тобто треба виклатися сповна, є певний час, і в нього треба все показати найкраще, так? І куди б ви хотіли поїхати наступного року? Вже знаєте, які змагання на вас чекають, і де б ви хотіли виступити? Ну, наступного року ми також хотіли полетіти в Туреччину і вже зайняти перші золоті медалі. Вам подобаються міжнародні змагання, так? Звичайно. Чим вам там цікаво, розкажіть? Ну, наприклад, цього року ми, коли їхали на змагання, ми перед цим ще тиждень відпочивали. Ми розглядали Туреччину, ми наприклад, роздивилися могилу Святого Миколая. Так, тобто є такі визначні місця, де можна подивитися і повернутися з враженнями. І разом з тим з медалями, так? Матвій, а ти б куди хотів поїхати? Я хочу поїхати на чемпіонат України в Харкові. Якщо я там виграю, це буде не тільки моя заслуга, а й тренерів. Тренерів звати Мостіпака Сергій Володимирович і Серебряков Сергій Володимирович. Вони завжди мені допомагають. Хочеш віддячити своїм тренерам медаллю і перемогою, так? Так. Ну, я бажаю вам успіхів, ми будемо чекати вас з перемогою. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні ми говорили про таеквондо ВТФ. Гості до нашої студії завітали переможці міжнародних змагань з цього виду спорту Тая і Матвій Брухнови. А ми зустрінемось за тиждень. Хай щастить!